Остап Вишня, дика гуска. Дика гуска – це таке справжня гуска, тільки дика. Її можна їсти так, як і свійську гуску – з пряженою капустою або з яблуками, з гречаною кашею і так. Різниця між дикою гускою і свійською гускою та дикою качкою така, що дика гуска ніколи не плодиться в нас на базарах. І для того, щоб її смажити навіть так, без пряженої капусти і без яблук, її обов'язково треба заполювати. А заполювати дику гуску нелегко, бо вона в нас на Україні дуже-дуже рідко плодиться, а тільки перелітає навесні на північ, а восени на південь. Отже, тільки ранньою весною і пізньою осінню можна похвастатися, що «та, мовляв, гусей там набив, приходьте». Говоримо ми це без ніякої пихи, говоримо ми це із скромністю, властивістю, як ви знаєте, притаманною кожному справжньому мисливцеві. Полювали ми з приятелем пізно восени дикі качки на річці Оскіл, на Куп'янщині. Річка Оскіл – чудесна річка, з прозорою, лагідною водою, з очеретами та пахучою осокою по берегах, з затоками й рукавами, з широкими на лівому березі луками, що дивляться на світ Божий незчисленними очима озерами, порослими зеленими-зеленими шовковими віями. Та й не тільки цим славна річка Оскіл, а славна вона найбільше тим, що водиться в ній дуже рідкісна риба – верезуб. А може й не верезуб, а щось інше. А тільки я прекрасно пам'ятаю, що один рибалка дуже давно нам розповідав, що в їхньому Осколі таке плаває, що більше такого ніде не плаває. Ну, Бог з ним, хай плаває. Полювали ми, значить, полювали там дикі качки, довгенько щось полювали, та й заполювали дику гуску – казарку. Правду, як і завжди казавши, дика гуска ота повз нас і не летіла, і не пливла, проте ми її заполювали. Як це робиться, говорити не буду, бо у всякого мисливця у полюванні є свій стиль. Отже, трудно мені все це типізувати, щоб зрозуміло було всім. Заполював гуску мій приятель, бо в нього було більше набоїв, а я свого гаманця забув удома. Але він мене заспокоїв. «Ти, каже, не хвилюйся!» І заздрощів не мінись, їстимемо разом. Казарка була бита на крило, а так більше нічого в неї прострелено не було. І вона собі ходила, і навіть доки ми збиралися їхати на станцію, ходила по хаті і почала вже їсти крихти з паляниці і пити воду. Ми довгенько збиралися виїздити на станцію, довгенько і дуже любо та мило прощалися з хазяями, де зупинилися. Бо дуже вони були симпатичні люди. Потім співали отієї, як пак вона, та отієї, що ото «Де ти хмелю, хмелю зимував, що й не розвивався?» Як їхали на станцію, співали вже не про хміль, а про огірочки. «Сама буду поливати дрібною сльозою». А хазяїн, сидячи на возі, дуже голосно і високо-високо виводив «Сльозою!» Так голосно і так високо, що вискакували з дворів люди і дивилися нам у слід. «Що воно таке?» – питалися вони. «Охотники поїхали!» Співали ми аж до самої станції. На станції сердечно попрощалися з хазяїном і сіли у вагон. Нам з приятелем хотілося співати ще й у вагоні, але на бойовій героїчні пісні в нас не вистачало вже в голосах металу, і спромоглися ми тільки на журно-мінорне. Думи мої, лихо мені з вами. Дійшли до запитання, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, та й замовкли. Позіхнули і сказали один одному, будемо, мабуть, спати. А гуска-казарка з нами, лаштуємося ми спати. Кошика, куди б можна було посадити казарку, в нас не було. До авоськи у той час людство ще взагалі не додумалось. Постала, отже, проблема, де гуску приткнути.
Їхали ми у м'якому вагоні. Приятель таки додумався. Я, каже, візьму її до себе на верхню полицю. За мною вона й сидітиме. Сплю я не дуже міцно, скорше сторожко я сплю. От я її утихомирюватиму, як вона занепокоїться. Ну, кажу, добре. Полягали. Прокинувся я вранці, дивлюсь, сидить мій приятель, спустивши із верхньої полиці ноги, і мугиче. Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Чого, питаю, такої сумної та ще й зранку? Приятель, нічого не кажучи, простягає позад себе руку, щось таке бере й показує. Дивлюся, казарка, але вже не жива, а мертва. Упокоїлась, питаю, як же це так? Виходить, каже, приспав, а я ж сплю не дуже міцно, скорше сторожко я сплю. І от бачиш. Та бачу, кажу, то ти й співав би вже, чом вас лихо не приспало, як я дику гуску. Дискусії про те, як вважати тепер гуску, чи її забито на полюванні, тобто вона законна дичина, чи вона упокоїлася власною смертю, тобто вона дохла, тривали недовго. Ухвалено було вважати її за законну дичину, бо ж її таки було хоч і на крило, а проте підстрелено, і що вона, як дуже часто трапляється з підранками, потім потихесеньку дійшла. А про те, що казарка спала з приятелем на верхній полиці у м'якому вагоні в поїзді Куп'янка-Харків, забути і нікому не говорити. Так і зробили. Гуску з'їли по приїзді на другий день. Усі кріпко хвалили смачну дуже гуску, а хазяйка одрізала в неї крила, стулила їх ніби як віялом і заходилася прибивати їх якраз проти писемного стола в кабінеті мого приятеля. Щоб і кабінета прикрасити, і щоб крила ті повсякчасно нагадували йому щасливе його полювання на диких гусей. Приятель дивився на таку до себе увагу та лагідно й каже дружині: «Дякую тобі, моє серденько, за таку твою увагу до мене. Але я дуже тебе прошу, прибий ці крильця у себе над туалетним столиком, бо вони дуже красиві. Вони так оздоблять твою кімнатку. Та ще до того це буде мій тобі, моє серденько, скромний подарунок». Та й поцілував мій приятель свою симпатичну дружину. А вона його поцілувала. Як вороги взагалі весняної охоти, ми здебільше полювали дикі гуси восени, коли вони летять у вирій, зупиняючись у нас, щоб відпочити і попастися на смарагдових врунах буйної озимини. Вночі вони пасуться, а вдень прилітають на озера і плавають собі, весело гегочучи. Одно кепсько, що ніколи вони не плавають біля берега, а плавають серед озера. Озера вибирають великі, так що заполювати їх дуже й дуже нелегко. Дика гуска – птиця вельми обережна і вельми сторожка. Підкрастися до неї важко. Випадково, ясна річ, може на вас налетіти табун гусей, випадково іноді можете й натрапити на гусячу зграю, виткнувшись зненацька за очерету. Але що то за полювання, коли воно випадкове? Справжній мисливець на випадковість не розраховує. Йому інтересно полювати за певним планом, за певною системою. Випадково можна й тигра бахнуть, але з цього випадку ніхто не дасть вам назви «тигряча смерть». Одної благодатної осені ми з приятелем вирішили пополювати дикі гуси як слід. По-справжньому. Ми знали велике озеро, де щороку гуси восени спинялися і жили тижнів зо два, а то й більше. Говорили ми про охоту на гусей, сидячи на лузі під ожередом сіна, увечері після того, як постояли на качачому перельоті. Був іще з нами чудесний охотник Йосип Явдокимович, у якого ми зупинялися, приїздивши з города на охоту. Слухав він, слухав наші суперечки, а тоді й каже: «Ні, хлопці, дика гуска не така вещ, щоб так легко було її встрелити. Дика гуска – звір дуже мудрящий, і підлізти до неї нікоторого способу ніт.
42 роки я охочусь. Бачив тих гусей отут на озері силу селенну. А щоб хоч одну встрелити, та так таки й не встрелив. А один спосіб, щоб гусей настріляти, знаю. Пан один колись сюди до нас приїздив з города. Да, це ще було, от не пригадаю, чи після турецької війни, чи після гапонської. Ні, мать таки після гапонської. Так-так, після гапонської. Бо після турецької я ще парубком був, а після гапонської Василя мого ми хрестили. Після гапонської, значить, да. Так панові тому дуже куртіло гусей настріляти. От він і придумав. Узяв велику бочку, обтикав її всю бур'яном та серед озера й затопив. Накидав на дно важкого каміння та й затопив серед озера. Так, щоб можна було в неї влізти, сидіти і стріляти. І зробив він це задовго перед тим, як гуси прилітають, щоб птиця звикла, що щось таке стирчить в озері. Тоді вона не боятиметься ні сідати біля бочки, ні підпливати до неї. А озеро, ви ж знаєте, хоч і велике, та не глибоке. Поставити серед нього бочку можна. Поставив він. Ну і настріляв? З цікавістю запитали ми. Настріляти він, що й казати, не настріляв, бо в суботу перед неділею, коли він мав приїхати у бочку сідати, капусні хлопці з бочки каміння повикидали і цілу ніч з цією бочкою в озері товклися. А спосіб, самі бачите, дуже хороший. Ми вхопилися за цей спосіб. Дістали підходящу бочку, поставили її, накидавши на дно великого каміння і обтикавши бур'яном, серед озера за тиждень приблизно до того, як мали прилетіти гуси. Приятель на той час узяв собі відпустку і наглядав за бочкою, щоб, бува, із нас хлопці не покипкували, як з того пана. Поставили ми її в неділю. А на другу неділю мав приїхати і я. Передбачалося, що за тиждень гуси уже будуть. Я приїхав у суботу надвечір. «Гуси вже, – каже мені приятель, – появилися. І не дуже бочки бояться. Підпливають до неї, та й летючи на озеро, не бояться біля неї сідати. Сьогодні можна вже в бочку сідати. Так як ми будемо? – питає приятель. – Жеребок тягтимемо? Кому першому сідати, чи як? Сідай, кажу, ти перший, а я завтра вночі сяду, бо от просився я до вівторка. Добре. Так от ми й вирішили. Тоді, правду кажучи, не дуже ми додержувалися святого охотницького правила. А саме, ідеш на озеро, так заряджай добру рушницю, і не надто заряджайся сам. Вискочило це правило у нас тоді з голови. Перед виходом на озеро сіли ми вечеряти. Довгенько вечеряли, бо йти сідати в бочку треба було перед світом. Не лягати ж спати, а то ще проспиш. От ми собі й вечеряли. Перед світом вийшли. Рушниці, хоч і важко було йти, ми проте взяли. Взяв приятель з собою в бочку ще пляшку отого, що гріє, на випадок змерзне. Прийшли ми до озера. Чимало там пововтузилися, доки приятель у човна сісти поцілив, а таки кінець кінцем поцілив. Одвіз я його до бочки. Біля бочки теж чимало клопоту було, доки я його в ту бочку посадив. Посадив і поплив до берега. Не встиг од'їхати метрів з півсотні, чую, гукає. «За твоє здоров'я! Холодно!» Доїхав я до берега, підтягнув човна і сів під копицею. Надійшов Йосип Явдокимович, сидимо, куримо. Коли це «Рятуйте!» – крик з озера. «Перекинулась! Равнення потеряв! Бреди, кричу до берега! Не вибреду!» – кричить. «Мулько!» Ми з Йосипом Явдокимовичем на човна і до бочки. Під'їздимо, бочка плаває. А приятель усе чогось поринути хоче. «Чого ти ніби пірнути хочеш?» – питаємо. «Рушниця пірнула!» «Ну, вилазь уже на човна!» «Рушниця! Потім рушниця!» Втягли ми його на човна, транспортували до берега. Сів він під копицею, зубами цокотить.
а тут уже й сонечко виткнулося. Роздягся Йосип Явдокимович, сів на човна, поплив на те місце, де стояла бочка, зліз з човна, побродив трохи і витягнув рушницю. «Чого тебе, питаю я в приятеля, чорти перекинули?» «Балансу не вийшло!» «Ну, випий, то зігрієшся. В тебе ж там є?» – кажу йому. «Нема». «Пірнула?» «Ні, ще до того, як перекинувся, пірнула». «Ага, розумію», – кажу. А гуси летять, і все на тім місці, де була бочка, сідають. «Ну, що ж далі?» – питає приятель. «Кричи, кажу, гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до матінки». «До матінки, – каже він, – далеко, а от якби на піч». Кінець. Якщо вам сподобалась гумореска, ставте свої лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!